Приветствуем вас на канале Раиса Кириченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра, и хороших урожаев огурцов в 2024 году. Именно об огурцах мы будем сегодня говорить. И в первую очередь хочу сказать, что огурцы будут в принципе расти и иметь те же проблемы, что было и в 2023 году. Год где-то будет похожим на 23-й, но сложнее из-за длинной и очень длинной холодной весны, и никак не начнется лето. Долго будем мы его ждать. Почему так происходит? Давайте сразу же разберемся и ответим на ваши вопросы. И эти вопросы у нас возникали в течение всего сезона. Ну и начнем с того, что вы спрашиваете, почему происходят такие климатические изменения, почему смещаются времена года, почему не будет возврата к старому времени и почему уже не будет все, как было раньше. Не будет. Вот так. С 2012 года Солнечная система завершила жизнь в эпохе Кали-юга. Так называлась эпоха, в которой мы с вами жили. И начался постепенный переход в два пара югу. Многие уже наслышаны о грядущем золотом веке. Сейчас как раз идет постепенный, медленный такой переход в новую эпоху. Меняется все. Все старое и не служащее человечеству, земле должно уйти. Исчезают некоторые птицы, животные, растения, но на смену приходят новые участники божественной игры, которые могут жить, развиваться в новых энергетических вибрациях. О том, что вибрации у нас новые, вы уже наслышаны. Неспроста селекционеры уже последние десятилетия очень активно занимались и занимаются сейчас новыми сортами, гибридами растений овощных, которые готовы устоять при климатических качелях, устоять и развиваться уже при более высоких вибрациях новой эпохи и при этом еще и плодоносить. Уже есть и апробированы новые сорта и гибриды огурцов, которые даже в сложных погодных условиях растут и плодоносят. Об этом уже знают те, кто выращивает гибриды. Вот и в 2024 году перспективными будут новые сорта и гибриды партенокарпические, которые без опыления пчелами плодоносят и формируют плоды. Даже при выращивании на подоконниках прекрасный урожай наши огородники получают. В домах выращивают, в теплицах, ну и в открытом грунте, у кого что есть. Но нужно будет думать о теплицах. В 2023 году многие огородники жаловались в течение сезона, что на сортовых огурцах только цветочки, а зеленцы была большая редкость, хотя в прошлые годы эти же сорта более-менее хорошо плодоносили. Нас спрашивали, может их какими-то удобрениями подкормить или же порезать им часть лиан. Ну ничего это не поможет. Новая энергия, новые вибрации. Меняется энергия, вибрации, и старые сорта перестают трудиться. Они просто не могут в этих условиях уже жить. Не потому, что они плохие, а потому, что меняется эпоха, меняются вибрации. Это то, что касается этих климатических изменений, и дальше это все будет продолжаться. Ну а теперь рассмотрим по огурцам, какие особенности выращивания будут в 2024 году выращивания огурцов. И как всегда начнем с семян. Тема старая, и мы ее продолжаем. И это очень важно. По-прежнему кто-то будет говорить и писать, что есть любимые старые сорта. Ну, а многие из вас, мы уже убедились, уже выращивают высокоурожайные партенокарпические сорта и гибриды огурцов. Мы относимся ко второй категории огородников. Нам нравятся холодоустойчивые, устойчивые к пониженной освещенности, к воздушной засухе, скороспелые, с длительным сроком плодоношения букетного типа огурцы. Вот такая характеристика у этих огурцов, которые мы выбрали и уже выращиваем
с 2016 года. Их вообще-то для всех доступ к многим огурцам, именно партенокарпикам, есть большой, и снова уже пишите названия различных гибридов. И вот эти сорта, десятки сортов, гибридов, они доступны многим. Мы остановились на южнокорейских огурцах Арктика, и сейчас вот купили семена новинки этой же фирмы, называются Абсолют или Салют. У нас есть об этих огурцах, об огурце Арктика много видео на эту тему в плейлисте огурцы, поэтому мы не будем больше останавливаться на этой теме, но мы еще раз говорим, что это огурцы для нового времени. Это огурцы самоопыляемые, и каждый огурчик без пчел превращается в красивый и вкусный зеленец без горечи. Вот это была такая особенность первая. Мы переходим на новые сорта и гибриды, которые смогут находиться, жить, расти в вибрациях новой эпохи. Я думаю, что будут и продолжать работать селекционеры, и у нас появятся еще более новые сорта и гибриды. Итак, у нас первая особенность касается семян, и мы, естественно, сами выращиваем хорошие, покупаем семена с хорошим урожаем. И многие наши коллеги и подписчики уже тоже это поняли и выращивают также такие же огурцы. Перейдем ко второй особенности выращивания огурцов в 2024 году. Та же проблема, но она еще усугубится, и она посвящена почве и ее температуре. Огурцы, даже новые, хотя и они более устойчивые к температурным вот этим перепадам, все равно они любят наращивать свою корневую систему в почве с температурой не ниже плюс 20 градусов. А лучше, вот мы заметили, 22-23 почва имеет такую температуру на глубине до 40 сантиметров. Прекрасно растут огурцы. Это оптимальная температура почвы. Оптимальная температура воздуха днем должна быть 23 до 30. Ну, конечно же, в теплице бывает и открытый грунт в августе и больше. Но вот оптимальная такая. И ночью должны быть плюс 20-22 градуса. Так как почва будет долго-долго холодной, то ранний посев семян прямо в грунт или посадка рассады в грунт такой холодный приведут к печальным результатам. Даже в теплице грунт долгий период будет прогреваться до нужных 20-22 градуса с плюсом. Мы нашли выход из этого положения, делаем перевалку рассады, каждый раз в чуть большей емкости. И самая последняя перевалка в большую такую емкость. На низ укладываем куски полоски пленки, чтобы непосредственно при посадке в грунт не повредить корни. И так легче высаживать рассаду. Очень хороший способ, и нам нравится рассада даже в больших горшках. Уже даже первые плоды начинает формировать. Приходится, конечно, носить в теплицу на день, на ночь, возвращать на веранду, в дом, для того, чтобы их сохранить. Но без труда не выудишь и огурчик из лианы. Говоря о почве, нужно еще напомнить, что она должна быть плодородной. С осени, мы уже показывали много раз, закапываем в грунт солому, растения хризантем, различных сидератов, все, что в огороде есть. Сюда же добавляем курник, и все это поливаем раствором с триходермином. Поэтому за несколько месяцев вот зимы вся эта органическая масса превращается в питательный грунт, питательный вот состав, который очень любят огурцы. Но так как корневая система растений у огурцов небольшая, то после нескольких сборов урожая зеленцов в верхнем слое остается мало питательных веществ, необходимых для дальнейшего роста и плодоношения. Поэтому нужны подкормки. Вот здесь снова же прошу обратить особое внимание на то, что я скажу о подкормках огурцов. Мы об этом уже много раз говорили и будем продолжать говорить. Первое. Это то, что многие, особенно новички, имеют вот эту проблему. Помните, если почва холодная
и огородники часто проводят подкормки в виде различных растворов с минеральными удобрениями, то в почве накапливаются минеральные соли в избыточных дозах. Корни растений страдают от повышенной концентрации солей и даже постепенно погибают. Так что если холодная почва, вы высадили, никаких подкормок. Нас спрашивают, что им дать, чем полить под корень, чтобы они росли, а почва-то холодная. Так что не надо увлекаться очень большим количеством вот этих всех удобрений. Второй момент. При частых поливах у корней растений огурцов наступает удушье. Особенно если поливы проводить в гнилые дни, то на лианах сначала вот желтеют огурчики, высылаете фотографии, вижу эти огурчики, почему они желтеют, а вот потому и желтеют, потому что вы поливаете в гнилые дни, а еще и холодной водой, а потом постепенно растение погибает. Третий момент. Не спешите в 2024 году мульчировать почву. Это была проблема, много было комментариев по поводу мульчирования. Пока не установится оптимальная температура воздуха и почва основательно не прогреется, никакой мульчи не используем. Понимаю, что хочется много заливать воды и чтобы не болели растения, но мульчирование только после того, как почва основательно прогреется. И уже когда установится действительно теплая погода, жаркая погода, до этого момента дайте возможность земле прогреваться, а значит и будут развиваться корни. Лучше после полива вспушить землю на огуречной грядке. А для защиты растения от грибковых заболеваний обрабатывайте все растения и почву раствором триходермина. Вы все знаете, что это самый лучший биопрепарат защиты от болезней. Мы уже не один год защищаем наши огурцы именно этим помощником и убедились в эффективности такого подхода к выращиванию огурцов, и не только огурцов. Это мы рассмотрели две особенности. Семена, дальше у нас был вопрос почвы, температуры почвы и подкормки. Ну вот особенность, третья особенность, важная особенность возделывания огурцов в 2024 году, это будут подкормки в течение сезона. Он как бы выплывает из того второго пункта, нужно особо об этом сказать, потому что мы только вспомнили о том, что только под корень многие увлекаются. Кто-то раствором нитромофоски, кто-то очень много поливает раствор то мочевиной, то аммиачной селитрой. Давайте мы разберемся с этим вопросом. Подкормки должны быть в течение сезона. И мы уже сказали, что на начальном этапе корни имеют нужное количество питательных веществ, если вы заправили почву хорошо. Вместе с урожаем выносится большое количество микроэлементов. И мы уже знаем, что у растений огурцов слабо развитая корневая система с низкой всасывающей способностью. Но мы также знаем, что лианы интенсивно растут и на них формируются большие листья. Вот поэтому нужно подготовиться к внекорневым подкормкам по листьям. Под корень раз в 10 дней, благоприятные дни, подкармливаем растворами травяных настоев, бродилок, а также параллельно по листьям проводим опрыскивание с такими важными элементами питания, как калий, кальций и магний. И бор, но бор только органический, не борная кислота, органические, сейчас есть такие удобрения. Мы используем жидкие органические удобрения, в составе которых есть эти важные элементы питания. Прошу обратить внимание на кальций. Все думают только про помидоры, когда вот начинаются проблемы с плодами, вершинная гниль. Кальций нужен каждому растению, абсолютно. И садовые, и огородные, и тепличные. Для огурцов этот элемент питания также важен, как и калий, и магний в течение плодоношения. Один раз в 10 дней раствором с кальцием опрыскиваем растения. В кальциевый раствор не добавляем другие элементы питания, ни в коем случае, его отдельно. Зато калий и магний хорошо сочетаются и усваиваются клеточками листьев растений. И тогда ваши огурцы будут плодоносить, будут ровненькие, красивые, и не будете страдать от того, что вот перестали огурцы нарастать.
Это что касается подкормок. Четвертая особенность 2024 года. Из-за погодных условий почва будет плохо прогреваться. Это мы уже с вами поняли, но что, к чему это приведет уже в течение вегетации. Если загущать посадки растений огурцов, в таком случае, то почва не будет согреваться солнечными лучами даже в первый месяц лета. Кроме того, что загущенные посадки ухудшают условия освещения растений, будут создаваться благоприятные условия для развития болезней. Поэтому мы высаживаем рассаду на расстоянии 70 см друг от друга. Ряды друг от друга должны размещаться на расстоянии 100-110 см. Естественно, хорошо выращивать лианы в один стебель. В теплице мы выращиваем. И чтобы эта лиана росла и росла, у нас есть на эту тему в плейлисте видео. Мы об этом рассказываем, показываем. И многие уже испытали этот способ и тоже прекрасные результаты получают. И еще обратите внимание на защиту растений от болезней и вредителей. В мае-июне достаточно одной обработки против болезней, а уже в июле-августе один раз в неделю нужны защитные опрыскивания растений и почвы. Или же мульчи, если мульча есть под растениями, обязательно мульчу тоже опрыскиваем вместе с растением. Для этого хорошо чередовать биофунгициды, триходермин, фитодоктор, гаупсин форте. Для защиты от вредителей нужны биоинсектициды. Мы используем скородаем, но сейчас так много различных других препаратов, именно биоинсектицидов, можно их использовать. Только ставьте чуть-чуть большую дозу, чем написано в инструкции. В Украине и в других странах уже есть много различных биоинсектицидов с другими названиями. Покупайте и используйте. Дальше мы обязательно еще должны сказать о том, что эти препараты, все биопрепараты, которые мы используем только в вечернее время. Чем позже, если будет жарко, тем лучше. Для того, чтобы успели наши помощники, которые работают и против вредителей, и против болезней, размножиться, усвоиться и поработать уже в ночное время, а затем приспособиться к новым условиям. И обязательно при приготовлении растворов добавляйте биоприлипатель. Если вы используете био, а мы идем по линии биопрепаратов. Почему? Потому что мы выращиваем экологически чистые плоды, поэтому и многие тоже уже, наши подписчики этим занимаются. Поэтому используйте биоприлипатели. Биоприлипатель – это возможность в течение недели, 10 дней, от 7 до 10 дней, вот эти все помощники живут в этой пленочке и работают дальше, защищая наши растения от болезней и от вредителей. Под нашими видео часто встречается вопрос об использовании защитных растворов с сывороткой. Раньше мы использовали такие растворы. Хорошую эффективность показали такие растворы, вот я пример приведу, как мы делали 5 литров воды плюс 1 литр свежей сыворотки и 20 капель йода. Но когда появился в продаже триходермин, то его воздействие на растения и на почве нам больше понравилось. Сейчас вот объясню, почему так. Триходермин – это споры и мицелий гриба Триходерма вириде. Попадая на почву, на органические частички в почве, на сами растения, грибы развиваются и проникают вглубь, в первую очередь очищая нашу почву под растениями от возбудителей грибковых заболеваний. И этот процесс продолжается так долго, пока в почве есть влага и есть фитопатогены и органика. Если же опрыскивать раствором молока или сыроватки с йодом, то йод губит не только споры грибковых заболеваний, но и полезные патогены и микроорганизмы. Поэтому мы ушли от использования вот этого раствора. Так что, если есть возможность приобрести триходермин, покупайте уже весной, чтобы обеспечить мощной защитой огуречной лианы от вредоносных грибковых заболеваний. Таким образом, можно подвести итог вот этого видео. В 2024 году из-за долго холодной почвы
нам нужно будет позаботиться о выращивании рассады огурцов с помощью перевалки и высаживать рассаду только в теплую. Также готовимся заранее к внекорневым подкормкам по листьям, которые будут более эффективны, чем под корень в течение вегетации. При этом в области корневой системы не будут накапливаться в избыточных дозах минеральной соли, которые пагубно влияют на корни и на само растение. Готовим заранее нужные биофунгициды и биоинсектициды, чтобы защитить растения огурцов от навалы болезней и вредителей. И обязательно не загущаем посадки огурцов. Вот это главные моменты, на которые нужно обратить внимание при возделывании огурцов. Ну, на этом мы завершаем сегодняшнее видео. Его подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Урожайных вам огурцов в 2024 году. Здравия вам и вашим родным. Мира и добра всем вам. И хорошей погоди. До нових встреч на нашому каналі в нових відео. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра! Гарного врожаю овочів та особливо огірків у 2024 році. Бо саме про них буде йти мова в нашому відео. І в першу чергу будемо відповідати на ваші питання, чому ж так складно вирощувати огірки, дуже запізно приходиться вирощувати розсаду. Ви питаєте, чому змінюється клімат, чому не буде повернення до старого звичного часу та погоди, і чому не буде вже так, як було раніше. Давайте розберемося з цими питаннями перед тим, як розібратися з нашими огірками, тому що це конкретно відповідь і на ці питання, що стосуються огірків. З 2012 року сонячна система завершила своє життя в епосі Калі-Юга. Так називалася епоха, в якій ми з вами жили. І розпочався поступовий перехід в два пара югу. Багато хто вже чули, що гряде золота епоха. І зараз йде поступовий перехід в нову епоху. Це не так зразу, от сьогодні одна епоха, завтра проснулася вже в іншій епохі. Поступовий перехід іде. Змінюється все старе і те, що більше не приносить користі землі людям, повинно щезнути. Ви самі вже бачите, що щезають у невідомому напрямку деякі птахи, тварини, рослини. Але на зміну приходять нові учасники божественної гри, які зможуть жити, розвиватися зовсім в новій енергії, в нових більш високих вібраціях. І ви про це можете знати, про те, що вібрації все вище і вище. На Ютубі є багато такої інформації. І не тільки на Ютубі, а в інтернеті. Тому, мабуть, знаючи завчасно про це, селекціонери провідних насінневих фірм не просто так створювали нові сорти, нові гібриди рослин, які в нових кліматичних умовах, в нових більш високих вібраціях гарно ростуть та дають багаті врожаї. Ось і в 2024 році перспективними будуть нові сорти та гібриди огірків. Їх називають партенокарпічні, бо вони без бджілок можуть зав'язувати плоди на ліанах, які вирощують навіть на підвіконні і часто в теплицях та відкритому ґрунті. У 2023 році багато городників питали нас, присилали в Фейсбуці, в коментарях, в повідомленнях фото, що зробити з огірками, щоб вони не тільки гарно квітнули, але й плодоносили. Нас питали, чи може щось їм підлити під корінь, чи може їх просто обрізати ліани, щоб вони захотіли плодоносити. Але ми не знали і не знали, багато хто не знає, що змінюється енергія. Змінюються, піднімаються вібрації, і старі сорти не зможуть перебудуватися, щоб жити під дією оцих високих вібрацій, які зараз уже наступають і починають все більше і більше піднімаються ці вібрації і працювати вже в новій епосі.
Що ж, тепер перейдемо до головних особливостей вирощування огірків у 2024 році. Почнемо з насіння. У когось до цього часу є любимі старі сорти, але в основному всі мені написали, що урожай був поганий. А хтось полюбляє вже, і вас таких багато, теж завдяки вашим коментарям ми вже це знаємо, полюбляєте урожайні партенокарпічні сорти та гібриди огірків. Ми відносимося саме до тієї другої категорії городників, які люблять сучасні гібриди та сорти. Нам дуже подобаються холодостійкі, стійкі до зниженої освітленості, до повітряної посухи, скоростиглі з тривалим терміном плодоношення огірочки. Їх є десятки сортів та гібридів. Ми ж зупинилися на огірках Арктика південно-корейських селекціонерів. На нашому каналі є плейлист огірків, в якому є відео про цей огірок. А в цьому році ми купили ще один гібрид цієї ж південно-корейської компанії. Ми теж купили новинку, називається Салют Абсолют. Якщо вам треба дізнатися більше про огірок Арктика, можна дізнатися. Але ви, дуже багато вже хто з вас, вирощували нові сорти, нові гібриди, і ви про це нам розказали. Також можете далі вирощувати ці гібриди, які дають вам гарний врожай. Після такої характеристики сортів та гібридів залишається додати, що такі рослини мають майже у кожній пазусі листів зеленець. Без бджіл виростають ці зеленці і мають плоди дуже смачні. Вони гарні зелені огірочки без гіркоти. Це була перша особливість при виборі насіння з дуже великого різноманіття насіння. Ви зробите самі теж цей вибір, але пам'ятайте, що поруч з сортовими необхідно купувати ще і новинки, для того, щоб бути з врожаєм огірків. Бо хтось нам написав, вирощуємо сортові, насадили багато, а прийшлося йти на базар та купувати огірки, щоб їх замаринувати, засолити на зиму. Чи є така потреба, якщо є гарне насіння інших огірків? Ну що ж, це кожен вибирає сам. Йдемо далі. Друга особливість вирощування огірків у 2024 році присвячується ґрунту та його температурі. Огірки люблять нарощувати кореневу систему в ґрунті з температурою не нижче плюс 20 градусів, а краще, коли температура ґрунту плюс 22, плюс 23 градуси. Це оптимальна температура ґрунту. Оптимальна ж температура повітря в день повинна бути від плюс 23 до плюс 30, вночі плюс 20, плюс 22. Ось така повинна бути температура. В зв'язку з тим, що ґрунт буде довгий час холодним, то ранній посів насіння або посадка розсади приведуть до гибелі насіння та рослин. Тому треба це зразу собі десь записати і знати про те, що така буде особливість. Навіть в теплиці ґрунт довгий час довгий період буде прогріватися до необхідних плюс 20, плюс 22 градуси. А ми знайшли вихід з цього несприятливого моменту. При вирощуванні розсади використовуємо перевалку. Кожен раз в трошечки більший горшок або ж інший посуд, в кашпо. От кашпо вирощували, ми вам показували, знизу під ґрунт, в горщики, в кашпо накладаємо, і відро, до речі, дуже гарно, длінні такі полоски плівки. До речі, дякуємо тим, хто розказав про сітки від цибулі. Теж можна використовувати, викладати ці сітки, потім сіткою висаджувати, щоб коренева система залишалася цілою. При посадці легко потім, коли є плівка, витягуються полоски, треба обов'язково полити при посадці.
І якщо сітка від цибулі і овочів, то зовсім коріння не ушкоджується, а залишається цілим. Такі рослини дуже швидко вступають в плодоношення і гарно ростуть. Говорячи про ґрунт для огірків, треба обов'язково нагадати, що ґрунт повинен бути родючим. Ми для цього з осені в ґрунт закопуємо органічні кусочки різних рослин, соломи, кухонні залишки, частину зеленої маси сидератів туди закопуємо. І під час посадки ще використовуємо рибну та кісткову муку, кормові дрожжі та курник. Все це поливаємо розчином з триходерміном. Осінні складові органічні частинки перетворюються за зиму в родючий ґрунт. Так як коренева система у рослин огірків не сильно розвинена, то після декількох збирань врожаю зеленців у верхньому шарі ґрунту залишається мало уже поживних речовин, необхідних для росту ліани та плодоношення. Необхідні додаткові підживлення. Ось тут прошу звернути увагу на те, що розкажу про підживлення рослин огірочків. Перший момент, якщо ґрунт холодний, і при цьому городники часто льють різні розчини добрив, мінеральних добрив, то в ґрунті накопичуються мінеральні солі в надлишкових дозах. Коріння рослин в такому випадку страждають від підвищеної концентрації солей і можуть поступово гинути. Оце буває на початку сезону, кажуть мені, пишуть, що от не ростуть огірки, ми вже і нітрамофоску розводили, і мочевину, і аміачну селітру, а вони все стоять на місці. Ви їх таким чином, цими добрими в прохолодному ґрунті навіть можете загубити. Другий важливий момент, на що треба звернути увагу, це часті поливи. Якщо зволоження ґрунту проводиться в так звані гнилі дні, то на ліанах спочатку жовтіють і сохнуть маленькі огірочки. І присилаєте мені фотографії, я вже знаю цю ситуацію. В цей же час при такому поливі в гнилі дні гинуть, задихаються корінці, вся коренева система поступово гине, і ліана теж поступово жовтіє і гине. Тому дуже будьте уважні, у нас на кожен місяць є гороскоп для гарних поливів та підживлення, тому можете використовувати. Третя важлива підказка – не спішіть мульчою покривати ґрунт на грядках, в теплиці з огірками, не тільки з цими рослинами. Дочекайтесь того моменту, коли ґрунт добре прогріється до необхідної оптимальної температури. Краще трошечки пізніше закрити мульчою, чим раніше. Краще в травні, в червні, просто акуратно грабельками пройтися по поверхні ґрунту після поливів, або ж відкритий ґрунт після опадів, чим закривати дуже рано мульчою посадку огірків. А ще обробіть самі рослини в цей час та обов'язково всю поверхню ґрунту розчином біофунгіцида триходермін. Ми декілька років проводили такі обробки і завжди отримали гарний результат. У нас і рослини здорові протягом всього сезону, і коріння теж, і ґрунт теж здорові. Третя особливість вирощування огірків у 2024 році – це підживлення протягом сезону плодоношення. Ми вже розказали, що на початку вегетації коріння в ґрунті має необхідну кількість поживних речовин. Для цього ми працюємо з осені. Але з урожаєм огірочків з ґрунту забирається велика кількість мікроелементів. Також ми знаємо, що у рослини огірка невелика коренева система з низькою всмоктувальною здатністю. Також нам відомо, що ліани інтенсивно ростуть та на них дуже гарно формується велике гарне листя. Також чому необхідно заздалегідь підготуватися для того, щоб проводити позакореневе живлення огірків через листя. Під корінь даємо огірочкам один раз в 10 днів розчини з трав'яними настоями, а по листям проводимо оприскування з такими елементами живлення, як калій, кальцій та магній. Ми використовуємо вже більше 8 років органічні добрива, в складі яких є саме ці елементи
підживлення. Прошу звернути увагу на кальцій. Дуже важливий момент. Ми звикли з кальцієм працювати тільки тоді, коли помідори хворіють вершинною гнилю. Але цей елемент необхідний для кожної рослини в городі. Особливо зараз він, якби оцю перебудову, момент переходу з холоду в тепло, не просто тепло, а в спеку, дуже важливий. І цей елемент також важливий для огірків. Він потрібен як і калій, і магній. Тому саме цей елемент живлення необхідно давати огіркам через листя один раз в 10 днів. Причому його не треба змішувати з іншими добривами. Його окремо ми розводимо, в нас органічне добриво є. І є, до речі, зараз багато добрив з кальцієм інших фірм. Так що, будь ласка, вибирайте, купуйте. Але калій та магній разом дуже гарно засвоюються. І ми разом ці два елементи живлення використовуємо для позакореневого підживлення. Далі йдемо четверта особливість вирощування огірків у 2024 році. І вона зв'язана знову ж з температурою ґрунту. Але не в тому моменті, коли ми робимо посадку, а далі, під час вегетації. Не можна загущувати посадку огірків, бо ґрунт не зможе зігріватися сонячними проміннями. Крім цього, загущеність посадки огірків погіршують умови загущені посадки погіршують умови освітлення самих рослин, при цьому будуть створюватися сприятливі умови для розвитку хвороб. Ми висаджуємо огірки, як ми це робимо, на відстані 70 см рослина від рослини, та між рядами залишаємо 100-110 см. Ми вирощуємо тільки в теплиці і 9 рослин всього-навсього, і маємо гарний врожай огірків. До речі, добре вирощувати ліани в одне стебло, яке досягає до кінця сезону до 11-12 метрів у нас. Як це робити? У нас є про це вже відео і можна це побачити в плейлисті про огірки. Також зверніть увагу на захист рослин від хвороб та шкідників. В травні-червні достатньо провести буде одної обробки, один раз в 10 днів, обробку огірків від хвороб і один раз в 10 днів від шкідників. А от у липні та серпні і ще й у вересні такі обробки необхідно проводити щонеділі, щотижня. Для захисту огірків від хвороб використовуємо триходермін, фітодоктор та гаупсин форте. Найкраще працюють триходермін та гаупсин форте. Дуже нам подобаються ці препарати. Для шкідників необхідні біоінсектициди. Ми використовуємо скарадоєм вже дуже багато років. Вже буде з 2014-го, це вже у нас буде 10 років. В майбутньому 24-му. В нашій країні, в Україні та країнах інших вже доступні такі ж біоінсектициди, і можна їх купувати, але вони мають назву іншу. Питайте, біоінсектициди. Єдина підказка при використанні біопрепаратів – збільшуйте їх кількість на 20-30%. Тому що рекламщики працюють і вони не знають оцих нюансів. 20-30% більше, ніж в інструкції. І результат буде гарний. І обов'язково при вирощуванні екологічно чистих рослин додавайте у розчини з біопрепаратами біоприлипачі. Вони теж є, різні фірми їх роблять. Біоприлипач. Ні в якому випадку не використовуйте як прилипач господарче мило та сильні хімічні розчини для миття посуду. У ці розчини з триходерміном, з гаупсином форте та іншими. І вони просто знищать все, що ви купили, воно досить дороге. І ці ось речі, які ви використовуєте по-старому господарче мило та розчин для миття посуду, вони просто загублять всіх наших помічників. Так що використовуйте, будь ласка, біоприлипач. Під нашими відео в коментарях часто зустрічаються питання про використання
захисних розчинів з молоком або сироваткою. Ми дуже любимо молоко використовувати при першому поливі, у нас теж є така тема. І ми раніше використовували сироватку. Ми робили такі розчини: 5 літрів води, 1 літр молока чи 1 літр сироватки, краще все-таки літр сироватки, та 20 крапель йоду. Але коли з'явився в продажу триходермін, та його робота в плані захисту огірків та ґрунту від хвороб більше нам сподобалась, і ми перейшли тільки на триходермін. Молоко використовуємо для поливу. І то в малій кількості. Попробую більш детально пояснити цей момент. Триходермін містить спеціально відібраний штам гриба Триходерма віріде з посиленим синтезом широкого спектру природних, фунгіцидних і біологічно активних речовин. Гриб пригнічує розвиток фітопатогенів прямим паразитуванням, конкуренцією за субстрат, виділенням ферментів, антибіотиків та інших біологічно активних речовин. Попадаючи на ґрунт, гриб триходерми віріде розвивається на різних рослинних залишках, багатих целюлозою, на міцелії, на плодових тілах фітопатогенів, що дозволяє очистити ґрунт від збудників хвороб. І цей процес продовжується, поки в ґрунті є органіка та ґрунт вологий. Тому ми обробляємо триходерміном, розчином з триходерміном саму рослину зверху донизу всю і обов'язково ґрунт. Але якщо от ми готували розчин з молоком або сироваткою і капали туди йод, то цей розчин губить не тільки шкідливі гриби і патогени, але й корисні гриби та патогени. Тому ми перестали використовувати цей розчин. Так що вже зараз треба вивчати інформацію про можливість покупки свіжого триходерміну та інших біофунгіцидів, щоб весною закупити необхідні препарати. Таким чином можна підвести підсумки сьогоднішнього випуску. У 2024 році необхідно після довгої холодної весни з холодним ґрунтом перейти на вирощування розсади за допомогою перевалки, поступової перевалки. Не зразу висаджуйте у великий горшок. Треба дочекатися оптимального прогрівання ґрунту до 23 з плюсом градусів і тільки тоді висаджувати розсаду і не спішити мульчувати. Також готуємося заздалегідь до позакореневого підживлення рослин, які будуть найбільш ефективними, ніж кореневі. Готуємо необхідні біофунгіциди та біоінсектициди. Ось такі у нас головні особливості будуть вирощення огірків у 2024 році. Здавалось би, що мало що змінилося з минулим роком, 2023, але ці тенденції будуть зберігатися, тому ще раз ми зробили такий аналіз і ще раз говоримо про це. І ті, хто з нами вже багато років, вони чули і знають, а у нас дуже багато тих, хто тільки починає займатися городництвом, і тому їм необхідна ця інформація. Що ж, наше відео добігає кінця. Випуск підготували Раїса Горіченко та Олександр Волік. Почуємося у наступному відео на нашому каналі. На все добре, бувайте здорові!